мора. Ціці! Ціці! Ці-ці-ці-ці! Який? Руці. Руці є. Нема? Не поїхав до млина. Треба сісти рибки з'їсти. Поки дома нема. Дома нема. Ці-ці-ці-ці. В якій руці? Тут є. Тут нема? Та й поїхав до млина. Треба сісти рибки з'їсти, поки рибки нема. Да. Було. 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 Та було в тьощі 5 зятів, а було в тьощі 5 зятів. Грішка зять, мишка зять, третій зять, Дмитрій зять. Лавренті на тиждень, а Дмитрія потиждень.